2300 представників з усього Китаю з'їхалися до Пекіну. З'їзд Центрального комітету Компартії КНР – це завжди добре організоване і грандіозне видовище. А ювілейний 20-й і поготів. Неодмінна частина зборів – доповідь генсека Центрального комітету Компартії Китаю. Цього разу Сі Цзіньпінь говорив 2 години. 5 років після 19-го національного з'їзду були надзвичайними та екстраординарними. Центральний комітет партії скоординував загальну ситуацію стратегії на велике омолодження китайської нації та великі зміни, яких світ не бачив століття. Та втілювати ці зміни, схоже, Сі Цзіньпінь пропонує нічого, по суті, не змінюючи. Адже попри негласне правило не залишатися на найвищих державних посадах більш ніж 2 терміни, чинний керманич КНР найімовірніше очолить країну і втретє, щоби закінчити розпочаті реформи. Серед них – посилення центральної влади, зменшення залежності від зовнішніх ринків та розбудова такого собі соціалізму з китайським обличчям. Усі його вигоди жителі Піднебесної мають відчути до сторіччя КНР у 2049-му. Китай тепер прагне за оці 20 там років, понад 20 років, які залишились, просто дати створити всередині Китаю добробут, який би відповідав рівню високорозвиненої держави, як Європа, Сполучені Штати. Китай переглядає свою власне стратегію розвитку, це теж про це Сі Цзіньпінь сказав, переглядає в плані того, щоб більше спиратися на власний потенціал, на власні можливості, на свій народ і так далі, на свою економіку, на свої ресурси. Особливу увагу очільник КНР приділив безпеці. За підрахунками оглядачів, це слово пролунало у доповіді понад 500 разів. Контекст різноманітний – від подолання нарешті ковідної пандемії до зміцнення протидії сепаратизму. Тайванське питання повинні вирішувати самі китайці. Ми наполягаємо на прагненні до мирного воз'єднання з найбільшою щирістю. Однак ми не прагнемо відмовлятися від застосування сили, і ми залишаємо за собою можливість вжити всіх необхідних заходів. У своїй доповіді Сі Цзіньпінь зосереджений на внутрішніх питаннях. Проблем, що поряд з китайським економічним дивом виникли за його правління, і які йому ж, схоже, доведеться вирішувати, не бракує. Це і падіння темпів економічного розвитку, яке провокують антиковідні локдауни, і турбулентність на ринку нерухомості, і скорочення іноземних інвестицій. Про російсько-українську війну очільник КНР не говорить. Та, на думку експертів, у цьому політика Китаю залишиться незмінною. Він підлаштовується під будь-яку ситуацію. Да? Тобто навіть ситуація з війною йому вигідна тим, що він тепер купує дешеву китайську, російську нафту, газ для себе. Да? І Росія стає більш залежною від Китаю. І навіть я скажу більше, що більше всіх в світі саме Китай використовує тепер Росію. Але він не дозволить впасти Росії, тому що тоді він втратить свого ключового партнера. Попри те, що формально Пекін на боці Москви, однак у військовій допомозі Кремлю відмовив, адже не ризикнув сваритися зі США та Європою, чи ринки для нього важливіші. Та хоч від публічного несхвалення агресії утримався, ракетні обстріли по українських містах засудив. І це у перекладі з китайської дипломатичної мови означає, що КНР дотримуватиметься вигідного їй нейтралітету і залишає відчиненим вікно можливостей для співпраці з Києвом. Позиція Китаю по Україні дуже проста. Вона каже, у нас з Україною відносини, які не залежать від відносин з Росією, і з Росією у нас відносини, які не залежать від відносин з Україною чи Сполученими Штатами. Да? Тобто від цієї тези, я, в принципі, роблю висновок, що і Україна має розвивати з Китаєм такі відносини, які б не залежали фактично від її відносин з головними партнерами. З'їзд ЦК Компартії Китаю триватиме тиждень. За цей час його представники обговорять доповідь лідера країни та оберуть нове політбюро, що становитиме основу наступного уряду КНР. Затвердити його має парламент, який збереться у березні. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».